Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні ворог провів масований ракетний удар по різних областях України, використовуючи стратегічну авіацію. Було випущено десятки ракет, зруйновано багато об'єктів інфраструктури. Ось так Росія намагається відплатити нам за кандидатство у Європейський Союз та всіма можливими способами намагається знищити наш економічний потенціал. Але процес вступу вже запущено, і жодні ракетні удари його не зупинять. Незважаючи ні на що, ми станемо повноправними членами європейського суспільства, а кандидатство вже зараз надає нам доступ до європейських програм розвитку та відновлення зруйнованої інфраструктури. Тому наша перемога та відновлення держави – це лише питання часу. Тримаємо оборону, тихо всі ночі, все буде Україна!